Мультфільм створений з малюнків 15 школярів, які пережили окупацію поблизу Ізюма. На Дніпропетровщині презентували виставковий проєкт під назвою «Спротив». На ньому представили 9 інсталяцій творців з різних куточків України. Унікальну виставку бачив наш кореспондент Артур Терещенко. Серед 9 інсталяцій, представлених у Кривому Розі, анімаційна робота художниці та режисерки з Черкащини Марини Дологанч. Фільм починається словами дівчинки: «Я дуже мрію побачити море, але я його бачу тільки в своїх снах». Мультфільм під назвою «Канікули» створений з малюнків 15 школярів деокупованого селища Волохів-Яр, що поблизу міста Ізюм. Жоден з цих дітей в житті не бачив моря. Марина 3 дні перебувала у селі, де більшість будинків та школа зруйновані. Тоді й запропонувала дітям створити анімацію. Я їх не запитувала нічого про війну, але воно саме з них повилазило. І перший день ми створювали сценарій. Я їх просила намалювати щось про літні канікули. І ось, наприклад, хлопчик Степан, він, коли я його попросила намалювати щось про канікули, він намалював вхід в погріб. Просто без слів. На виставці «Спротив» також презентували саунд-арт-інсталяції, візуальні есе, фотографії та артбуки. Серед робіт досліджень, що вражають масштабом, експонат під назвою «Межі». Його автори запропонували сотням українців з пам'яті намалювати кордони нашої країни і об'єднали усі малюнки в один. Хтось бачає спротив через процес пам'ятування, хтось це вбачає в процесі взаємодії з іншими художниками, людьми. Так чи інакше, ця тема є такою ниткою, яка зв'язує все докупи, і з цього вийшла назва «Спротив». Виставка з унікальними інсталяціями створена співробітниками Центру сучасної культури та місцевого університету економіки і технологій. Філософія цього проєкту «Спротив», вона дозволяє нам філософськи осмислити те, що відбувається вже 2 роки, подивитись на це крізь призму мистецтва і зрозуміти, що ми дійсно сильні. До речі, те, що ми знаходимося у укритті, і те, що ми не зламні, це, мабуть, зайвий раз підтверджує, що спротив триває, і він в тому числі відбувається на культурному фронті. Вже з грудня виставковий проєкт «Спротив» організатори планують презентувати в інших містах України, а згодом і за кордоном. І з Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Фіфілатів, Олександр Самсонов. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.